період стрімкого розповсюдження смертельної недуги перебування у церкві може нести велику загрозу, адже це скупчення людей в обмеженому просторі. Окрім того, небезпечним може бути прикладання губами до ікон чи святинь, а також причащання, яке часто відбувається з однієї ложечки, розповідає духівник Мукачівської греко-католицької єпархії отець Василь Копин. У зв'язку з введенням карантину на всій території країни та з метою уникнути розповсюдження смертельного захворювання, священнослужителі вирішили ввести певні обмеження щодо проведення літургій у храмах. Зважаючи на всі заходи, які запропоновані президентом України, богослуження в наших храмах будуть відбуватися при закритих дверях. Одночасно, що церкви будуть до диспозиції відкриті для приватної молитви. Але всі богослужіння так само в неділю будуть відбуватися за закритими дверима, оскільки є обмеження присутності не більше 10 осіб. Тому просимо всіх вірних скористатися з того, щоб могли дивитися службу Божу онлайн різними засобами масових комунікацій, які зараз пропонуються, чи це є сторінки Facebook, чи це є трансляції, чи на YouTube, чи інші способи, які будуть можливі передаватися. Священнослужитель каже, в нинішніх умовах просто недопустимо ігнорувати вказівки лікарів та легковажно ставитися до коронавірусної інфекції. Попри все, закликає вірян не піддаватися паніці, а просто піклуватися про власне здоров'я та здоров'я близьких. Тому ми настійливо просимо, щоб особи старші за віком, 60 років, маленькі діти, не виходили з дому, а залишалися вдома. І в недільну богослужбу могли дивитися через онлайн, в онлайн-режимі. Наступне щодо похоронів. Похорони мають відбуватися на цвинтарі. І ми настійливо рекомендуємо, щоб всі похоронні процесії відбувалися лише на цвинтарі за обмеженою кількості присутності людей. Це буде стосуватися Мукачева, це буде стосуватися всіх інших міст, і ми закликаємо з порозумінням поставитися, тому що це є заходи безпеки, які би могли уберегти нас від поширення коронавірусу. Думки самих вірян з цього приводу різняться. Якщо карантин, то карантин повинен бути в усьому. Якщо карантин, то люди виходять тільки по своїй потребності і сидять вдома, а не розповсюджують усю заразу. Раніше біда була в людей, де утіхася знайшла в церкві. Люди все молять, люди зараз моляться за цю біду. Я думаю, що церкву не треба закривати церкву, не треба, бо це є на надіжда на людей, розумієте? Тому що церква дуже багато допомагає людям. Треба ходити на службу, бо Бог є один і до нього йдуть всі. Люди можуть заразити одне одного, але ж можуть ходити погодинно, похвилинно, якщо є якісь, так скажемо, ограничення. Ну, я вважаю, в церкві, то лічно моє мнення, що я вважаю, що в церкву можна ходити. Думаю, люди всі грамотні, так метр біля себе, церкви великі. Ну, я так вважаю, то лічно можна. Попри все, як представники духовенства, так медики і держпосадовці стверджують, сьогодні єдиним засобом затримування пандемії справді є тільки жорсткий карантин. Із закриттям зовнішніх і внутрішніх сполучень, припиненням роботи всього, що не є життєво необхідним, забороною будь-яких зібрань, самоізоляцією вдома більшості громадян, особливо старших і тих, які перебувають у групах ризику за показниками здоров'я. Вчинивши так, Китай уже перебуває на порозі цілковитої перемоги над епідемією. Фатально запізнившись із цим, сподіваючись лише на заходи гігієни й ізоляцію тих, хто захворів, Європа розплачується тисячами своїх громадян.